В Одесі, як і в інших містах країни, відзначають День гідності та свободи. Свято об'єднує дві історичні події – Помаранчеву революцію 2004 року та Революцію гідності 2013-го. Урочистості почалися з церемонії біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Перші особи міста та області, а також звичайні одесити, поклали квіти до його підніжжя. На акцію зібралися близько сотні людей. Вони вшанували загиблих на Євромайдані хвилиною мовчання. Сегодняшний день для новейшей истории нашей страны – это один из переломных дней, переломных моментов, которые повлияли на дальнейший курс развития всей нашей страны. И я думаю, что мы все, как все украинцы, должны помнить этот день, помнить память погибших героев, героев Небесной Сотни. Це свято – це той день, коли… Мені здається, кожен з нас повинен замислитися, що для кожного з нас особисто, для кожного українця є такі слова, як гідність та свобода. Що вони нам дають, як вони нас надихають. Мені здається, що всі ми особистості, ми можемо бути всі різні, але в цьому, мабуть, і наша сила. На завершення церемонії маршем пройшли курсанти Одеської військової академії. Нагадаємо, після того, як уряд тимчасово зупинив підготовку до підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом, почалася акція протесту. Невелику групу студентів жорстоко розігнали представники спецпідрозділу «Беркут». У результаті протест тільки набрав оборців, почалася ескалація конфлікту. Протягом тримісячного протистояння загинули десятки українців. Євромайдану все ж таки вдалося домогтися зміни влади в країні. Колишній президент Віктор Янукович втік до Російської Федерації, де перебуває понині.